Ну а зараз на цій сцені свої привітання всім дарує почесний гість нашого форуму, голова відбіркового комітету, народний артист України, керівник легендарного гурту «Віа Кобза», поет, композитор Євген Коваленко. Отже, зустрічаємо! Ваші обласки! Добрий вечір, Біле озеро! Добрий вечір, сама найкраща публіка, яка існує на світі. Я сьогодні гала-концерт по проханню нашого керівництва і всього в зв'язку з тим, що в нас міжнародний фестиваль, а я є одним з засновників такого конкурсу фестивалю, який називається Yellow Submarine. Це на краще конкурс, фестиваль на краще виконання пісень «Бітлз». Ви знаєте «Бітлз», в принципі? Знаєте, ну молоді, нічого, ну будете знати. І зараз я хочу розпочати так несподівано, напевно, піснею «Бітлз», яка називається «This Boy».